Серйозності, і так дуже серйозні пани зібралися ще з Конституцією. Добрий день усім, хто нас дивиться і слухає. В Українському кризовому медіа-центрі наразі маємо можливість провести розмову, пов'язану із тим святом, яке от нас наштовхує на думки про те, ким ми є, чим є наша держава і як нам вдалося її здобути. І мова йде про День Незалежності, напередодні якого ми тут зібралися. І, звичайно ж, коли зараз пройтися по Хрещатику, то вже дуже добре видно ціну цієї незалежності, видно, якою силою ворог намагається нівелювати і прибрати нашу ідентичність, нашу самостійність і політичну, і культурну. І, відповідно, для нас от в умовах війни дуже важливо пам'ятати ціну цієї незалежності, пам'ятати, як ми до неї дійшли, і розуміти її значення і всі можливі виклики, пов'язані із нею. Відповідно, брифінг, який ми маємо сьогодні, ми так і назвали «День незалежності. Історія і символізм в умовах війни». Відповідно, до цієї розмови ми покликали поважних гостей, зокрема, пана Юрія Костенка, народного депутата Верховної Ради України 1-4 скликання, і також двічі міністра уряду України. Вітаю, пане Юрію. Також пана Василя Костицького, народного депутата Верховної Ради України 1-3 скликання, і ще багато ви займали посад, але зазначу, що ви ще є доктором юридичних наук і сьогодні вже викладачем. Вітаю, пане Василю. І також Ігор Пінчук, який буде представляти таку молодь, будемо казати, пов'язану із якраз тим символізмом, про який я згадав, тому що пан Ігор є координатором акції «Ланцюг єдності». Вітаю, пане Ігоре. Ну і, шановне панство, дозвольте почати із такого питання. Я згадав про ті танки на Майдані Незалежності, на Хрещатику зараз. Чи могли ви собі уявити щось подібне от уже понад 30 років тому, коли Україна тільки рухалась до незалежності, що от такою буде ціна? Прошу. Я є представником демократичних сил Верховної Ради України 1-го скликання. Свій політичний шлях я розпочав із Народного руху України, який почав формуватися в 89-му році. А вже коли відбувалися вибори 90-го року, і ми їх називаємо перші демократичні, то якраз як член Народного руху України я вже чітко розумів, що Україна повинна рухатися не тільки до ліквідації комуністичного режиму, але і до своєї незалежності. Щодо ціни незалежності, то перші такі дзвіночки, що собою являється тоталітарна країна, Радянський Союз, вже в такому військовому вимірі ми чітко усвідомили під час путчу 19 серпня 91-го року. Дійсно, до 91-го року демонстрації, протести, які тоді активно підтримувала громадськість України, я маю на увазі не тільки Народний рух України, але і екологічний рух, який постав на тлі Чорнобильської трагедії. Вони носили, звичайно, репресивний характер, але не було того відчуття, що ця машина тоталітарна здатна використовувати проти власного народу уже на повну потужність і збройні сили. Це прийшло усвідомлення 19-го, коли ми побачили не лише картинки того, що відбувається в Москві, але і те, що відбувалося в Києві. Цього дня я був разом із деякими представниками Народної Ради, це опозиційна меншість Верховної Ради, в Верховній Раді, одразу ж тільки о 6-й ранку пролунали повідомлення щодо ГКЧП, ми пішли в Верховну Раду. Ну і в Верховній Раді цього дня я побачив, як комуністи, їх в Верховній Раді першого скликання було більше 300, 378, здається,
як вони себе поводили. Ну, геть розгублений вигляд, такі, знаєте, всі кольору такого землисто-жовтого, як правило, руки тряслися. Ми не усвідомлювали цього всього, але от перший вигляд, який закарбувався в пам'яті, що щось відбулося страшне. Ну, зрозуміло, ми там почали пресінгувати Кравчука, який був головою Верховної Ради, щоб позачергову сесію зібрати, там і таке інше. Але надвечір стало зрозуміло, що ситуація розгортається і в Україні досить так тривожно. Уже з'явилися патрулі, вже з'явилися Беркута, уже Варенніков приїхав, це колишній командувач Київського військового округу, до Кравчука і погрожував як мінімум тиском, а як максимум і репресивними заходами. Тому усвідомлення того, що радянська тоталітарна машина може застосовувати зброю проти народу, прийшло якраз, я кажу про себе, 19 серпня 91-го року. Дякую. Пане Василю, згадали вже про ГКЧП або ДКНС. Знаєте, що хотілося б тут від вас почути, знову ж таки, як людини, яка дуже добре осмислює всі ці конституційні процеси. По-перше, наскільки взагалі, на вашу думку, тоді був шанс у совєтської тоталітарної машини, знаєте, закріпитися і повернутися от в ті, не знаю, сталінські умови чи щось подібне? І які паралелі ви провели от тодішньої спроби їхнього тоталітаризму із сучасною Росією? Дякую. Мабуть, все-таки треба почати ще раніше з того, що у травні 91-го року відбулося установчі збори Асоціації українських правників в Івано-Франківську. І на цих зборах правники України, на яких я теж був, прийняли рішення про курс на незалежну Україну. Тобто питання відновлення незалежності держави, воно стало вже не тільки надбанням інститутів громадянського суспільства, громадських організацій, в тому числі екологічного руху, не тільки народного руху, екологічного руху, до якого мене долучив покійний царство йому небесне Михайло Андрійович Голубець, який був керівником Західноукраїнської екологічної спілки, а я до нього був запрошений заступником, а потім став заступником голови всеукраїнської організації «Зелений світ». І тому так виходить, що українська незалежність з одного боку рухалася на народно-демократичній хвилі на чолі з народним рухом, з другого боку на хвилі екологічній, на зеленій хвилі. Ну і правники тут, мабуть, тільки долучалися, бо правників, звичайно, значно менше. Це перше. Друге, я проголошення незалежності зустрів у тижневій відпустці, яку отримав перед тим, як заступити на посаду заступника міністра охорони навколишнього середовища, куди мене запросив Юрій Щербак. І я той час перебував у Моршині. І це було таке велике внутрішнє напруження. Я став народним депутатом першого скликання тільки після того, як Левко Лук'яненко поїхав до Канади послом в 92-му році, а я у Франківську на його виборчому окрузі був обраний народним депутатом. До речі, завтра у Левка Лук'яненка день народження, йому виповнилось 95. І це дуже символічно, що така велика постать в українській історії, що Левко народився саме 24 серпня, коли було проголошено незалежність. Отже, це одна частина справи. Друга частина справи – питання відновлення незалежності уже стало елементом менталітету, духовних прагнень всього українського суспільства. І я бачив, що була можливість застосувати зброю. І, по-перше, що все керівництво компартійне було розгублене. Я тут погоджуюся з Юрієм Івановичем. По-друге, органи безпеки ж інформували про настрої в суспільстві. І всі розуміли, що якщо пробувати воювати з народом, то буде громадянська війна. І я не думаю, що армія
залишилася б на боці компартійної еліти і Служби безпеки, і КДБ. Я впевнений, що тоді армія, і мабуть, знали і настрої у армії теж. Тому бажання такі були, наміри такі були, через силу, через військову силу повернути історію назад, але всі розуміли, що це нереально. І референдум 1 грудня 91-го року підтверджує такий мій висновок. І ми багато разів з колегами, з народними депутатами, з політиками обговорювали проблему того, яким чином дісталася нам незалежність. Так, це було важке протистояння в Верховній Раді, народні депутати, які, Юрій Іванович, було не 378 комуністів менше, було більше 100 членів Народної Ради. 120. А я коли прийшов в 92-му році, то записався під номером 103 у Народну Раду, наскільки пригадую. Тобто комуністів все-таки було менше, може 278 таких. Але і дехто з них... 300. 450 депутатів було. Ну так, так. І зрозуміло, що це рішення дісталося великими зусиллями народно-демократичної частини Верховної Ради. І так часом говорили, ну нам незалежність впала на тарілочці легкою ціною. Але зразу після цього так, але ж згадували ті сотні тисяч і мільйони українців, які загинули, починаючи від будівництва Петербургу і закінчуючи знищенням Запорізької Січі і війнами проти України, які Росія, здається, 400 років вже веде безперервно, перманентно. І, здається, жодного дня Росія не обходилась без війни. Тому можна було очікувати, що Росія спробує це зробити. Сьогодні треба відверто говорити, що в якійсь мірі підготовка до цього велася давно. Якщо говорити про інформаційну війну, гібридну війну, то вона розпочалася з 91-го року, коли Росія масовими тиражами кинула в Україну літературу підривного характеру. І тих, хто пробував щось проти цього протиставити, зразу звинувачували в цензурі і вішали на нього корону цензора. А потім виявилося, що люди, які казали про інформаційну небезпеку з боку Росії, виявилося, що вони мали рацію. Я, на жаль, сьогодні мушу констатувати, що теж був тим, кого не чули жоден президент. Ну, з 2009 року я всім президентам писав доповідні про особливості, стадії і шляхи протистояння російській інформаційній війні. Тобто туди ще почалась підготовка. І потім, в принципі, і ми трохи допомогли, тому що наші очільники дуже щедро продавали літаки, ракети Росії, які тепер використовуються проти нас. І, знаєте, якраз треба сказати про те, що проголошення незалежності держави виявилося ключовим моментом заснування нової держави. Заснувати державу за один день не можна. І оскільки це демократична держава, як сказано в статті 1 Конституції України, і суб'єктом влади, як кажу вже тепер я, бо, на жаль, це не написано в статті 5 Конституції, тоді не догнав, пробачте, коли писали Конституцію. Так, суб'єктом влади є народ, то народ як український якраз і продемонстрував, що навіть в тих умовах, коли влада здала армію, народ був спроможний з одного боку почати широку мобілізацію військовиків, а з другого боку стати в обороні держави. І стаття 17 Конституції, я це зараз люблю повторювати, про що ми тоді й близько не могли гадати, коли писали Конституцію, виявилося, що спрацювало. Захист суверенітету є головною функцією держави і справою всього українського народу, що народ український продемонстрував. Тому так, завершимо так, що ну, можна воювати з державою, можна воювати з арміями, але не можна воювати з народом. Дякую. Напевно, ще трішки от до тих подій, які передували незалежності, і от завдяки кому все ж таки ми цю незалежність отримали, стосовно саме народного руху, тут, напевно, пане Юрію, вас запитаємо, як би ви
охарактеризували уже так ретроспективно роль народного руху в тих подіях. І наскільки, от, наприклад, зараз ви рахуєте, що українці мало пам'ятають чи достатньо пам'ятають про народний рух? Народний рух України за перебудову, саме так, він почав формуватися як громадська організація, покликана сприяти демократизації Української РСР. І саме під таким гаслом формувалася і перша програма Народного руху України. Але підспудно, з перших же зборів, які заснували громадську організацію, вони відбувалися в політехніці, і в політехніці були делегати, а навколо політехніки були там тисячі людей чи десятки тисяч людей, які прийшли засвідчити прихильність цієї ідеї демократизації України. І вже в цьому середовищі впродовж зборів, вони 3 дні відбувалися, вже чітко лунала така неприхована думка, що демократизація повинна супроводжуватися і рухом до незалежності. Тому з точки зору ідеології, яка була закладена Народним рухом України, ідеології цього національно-визвольного руху, це, без сумніву, була непересічна подія, яка одразу ж сколихнула практично всі українські регіони. І на сході, тим більше на заході, українці відчули цей запах волі, який в українців пригнічувався тисячоліттями. Тому що українці мають дуже глибинну історію, вона починається ще із сивого трипілля, там тисячі років тому назад, а генетично, я кажу про генетику. От. Але саме ця цивілізація, вона сформувалася на основі волі і свободи дій на своїй землі. І от це все поколіннями передавалося, ця генетика, це поклик до волі. І вже в 90-му році, 89-му, вірніше, році, коли перші збори руху відбулися, вже це дуже чітко відчувалося. Отже, чи рух виконав свою місію, це вже питання друге. Тут можу сказати про ті ключові помилки, які були допущені уже після проголошення незалежності. Адже проголошення незалежності, і це і є виконання пункту номер 1 Народного руху України. Демократія, незалежність. А от наповнення незалежності демократичним змістом чомусь рух залишив в руках комуністів. На цю тему в Народній Раді відбувалися жорсткі дискусії, що робити після проголошення незалежності. Адже щодо президентських виборів вже було рішення політичне, що 1 грудня провести президентські вибори, референдум на підтвердження акту про незалежність. А от що робити з парламентом? І тут я згадую ті жорсткі дебати в Народній Раді, опозиційній меншості. До речі, на наше засідання почали активно приходити комуністи, тому, Василь Васильович, я хочу уточнити, що дійсно у Верховній Раді першого скликання було 378 комуністів, але після проголошення незалежності вони активно почали мігрувати в сторону опозиційної меншості і заявляти про прихильність саме цим ідеям і цінностям. Так от, дискусії в Верховній Раді проводилися на тему розпуску і Верховної Ради, дострокового розпуску. Але, на превеликий жаль, не знайшлося тоді більшості, які б цю ідею підтримали. Мушу визнати, що серед дисидентів, а їх у Народній Раді було дуже багато, лише Степан Хмара найбільш активно відстоював ідею розпуску комуністичної ради і демократичні вибори разом з президентськими виборами. Я не сумніваюся, що тоді б, якби це відбулося, хоча в політиці якби не працює,
Але ймовірність того, що ми б суттєво змінили баланс сил в парламенті на користь демократичних сил, можливо, без більшості, але з набагато потужнішою складовою, яка могла формувати вже коаліційний уряд на засадах якоїсь там компромісів. А так, ну, давайте подивимося на фактаж. В 92-му році мене і ще двох представників демократичної меншості запросив Кучма, який став прем'єр-міністром, а він був депутатом, в уряд. Це академік Юхновський, голова Народної ради, перший віце-прем'єр, Пензенек Віктор, реформатор, економіст, і Юрій Костенко. Три представники в уряді, які нараховували тоді десь там біля 30, здається, міністрів там, чи голів комітетів в статусі міністрів. Тобто ми не впливали на рішення уряду, не могли впливати. Те ж саме стосується парламенту. Парламент залишився із комуністичною більшістю, попри те, що багато із комуністів перемитнулося в табір демократів, але без комуністів ми не могли узгодити жодного рішення. Тому то перше законодавство у незалежній Україні було так званим компромісним, де одна норма – це демократія, ринкова економіка, друга норма – це диктат чиновника комуністичний залишався, і це така, знаєте, непослідовна політика уже незалежної України, я маю на увазі владна політика, призвела до того, що наше законодавство не є цілісним, я кажу про демократичне законодавство, не були проведені судова реформа, реформа прокуратури, реформа, яка стосувалася базових принципів і засад ринкової економіки, яка починалася з закону про приватну власність, земельні стосунки, все це залишилося напівкомуністичним, напівринковим, тому воно було і неефективним. І це якраз обернулося проти демократії на дострокових виборах, які все-таки відбулися дострокові вибори, але вже в 94-му році. І в 94-му році комуністи вийшли на вибори, знаєте, із яким гаслом? Рух довів Україну до розрухи. І ми всі, перепрошую, рухівці рота пороз'являли. Як ми могли довести до розрухи, коли в нас було формально в чотирьох областях, лише у обласних радах і міських більшість демократичних сил. В інших областях все комуністичне. Уряд комуністичний, Верховна Рада комуністична. Але оця ціна тієї політичної помилки, яку рух, на превеликий жаль, не зміг реалізувати комплексно, коли після проголошення незалежності відбулося повне перезавантаження влади, і тоді Україна могла рухатися по зовсім іншій траєкторії у своєму розвитку. І я впевнений, що тоді не було б сьогоднішньої війни, бо принаймні ядерний потенціал, це третій потенціал світу, залишився на нашій землі, а не був переданий Росії. І зараз використовується Росією проти України. І загалом питання національного інтересу, які не розуміли і не розуміють комуністи. Вони не розуміють, що таке національний інтерес, бо вони виховувалися в системі координат Радянського Союзу. Там був їхній національний інтерес. Так от питання національного інтересу в державній політиці України, воно було зовсім на іншому рівні і давало б зовсім інші результати. Так що Народний рух України місію об'єднання і нової ідеології чітко провів до проголошення незалежності. І це, до речі, була величезна робота. З іншого боку, Народний рух України не скористався плодами своєї політичної перемоги. Це була велика помилка. Дякую. Ну, напевно, пане Василю, доведеться і вас запитати те, що стосується руху, можливо, знаєте, в такому контексті історико якомусь міжнародному, наскільки от цей рух, ну, і потім політична партія, от наскільки вони є от такими, таким масштабним, якимось знаковим явищем для народів, які борються там проти, наприклад, імперії чи щось подібне. Ну і як, на вашу думку, можна було в один день позбутися комуністів чи ні? Дякую. Ну, мабуть, так. У Верховній Раді були члени Компартії, в числі яких були комуністи.
Були люди, які просто за посаду або з інших міркувань. Я не був членом комуністичної партії, тому мені важко судити, які були настрої серед комуністів. Я не був на їхніх засіданнях, але в Народному Русі теж були люди, які до того носили партійний квиток. Так, це перше. І друге, ну це оті члени комуністичної партії, які в душі були українцями, вони підтримували демократичні прагнення Народної Ради. І, в принципі, дякуючи цьому, приймались і компромісні, і так доленосні рішення. Це перше. Друге, так, Народний Рух України – це свого роду відображення загальносвітової тенденції, коли знаходиться політична партія, яка очолює рух за незалежність, ну і це Саюді, Солідарність в Польщі, так, всюди приблизно однаково. І сьогодні можна говорити про помилки, які, можливо, були допущені в Народному Русі. Я не був членом керівництва в Народному Русі, мені важко сказати, як обговорювалися ці питання. Але в мене не одна розмова була з В'ячеславом Чорновором, і кілька було. І от під час однієї такої розмови я кажу йому: пане В'ячеслав, а от я не можу зрозуміти, якщо є якась критична ситуація, і ви лідер руху народного, ви кандидат в президенти України, ви йдете до трибуни і починаєте патетично виступати і щось вимагати. А мені здається, що той випадок, коли лідер мав би підійти потім. А він каже: ви розумієте, але що ж я можу зробити? І мене це страшно вразило. Що я можу зробити, коли ми домовились на засіданні, що атакуємо трибуну, а потім ми її не атакуємо? Я мушу перший йти показати приклад. Ну, це, мабуть, якісь людські особливості, людські якості, про які важко зараз судити. Але мені здається, що В'ячеслав Чорновіл не зміг використати свій потужний потенціал в силу різних причин. І в самому Народному Русі була якась опозиція, і потім Українська Народна Партія, яку очолив Юрій Іванович, вийшла з Народного Руху в силу якихось своїх причин і міркувань, що мені завжди здавалося таким дуже складним кроком, складним рішенням, яке, може, трохи підірвало силу Народного Руху. Юрич, я згоден, у історії немає якби, але якби все-таки всі сконцентрувались на постаті Чорновола, я впевнений, що і він міг би досягнути більшого у боротьбі за президентський пост, а таке було реально. І тоді, можливо, теж історія була б інша. Тому, з одного боку, абсолютно має рацію Юрій Іванович, коли говорить про можливість проведення дострокових виборів ще зразу десь там на початку 92-го року, наприклад. Але те, що в Народному Русі було багато духовних лідерів України, частина з яких спробували піти своїм особливим шляхом у розбудови незалежної держави, це теж проблема, яку, на жаль, сьогодні вже не можна змінити нічого. І згадується приказка про багатьох гетьманів, так, на невелику кількість українців. Пробачте, не згоден. Мені здається, що це заготовка, яку нам зробили колись десь там, може, у КГБ. Ми українці вміємо домовлятися, і ми весь час це демонструємо. Так, і от зараз теж демонструємо, що ми спроможні об'єднуватися і протистояти будь-яким загарбникам. Заради спільної мети. Гаразд. Пане Ігоре, згадаємо про вас, тому що зазвичай, за логікою брифінгу, тому, хто онлайн, дають ледь не вперше перше слово, але тут ми мали почути трошки таку історичну ретроспективу. Але до того, до самої ініціативи вашої ще дійдемо трошки згодом. Але до вас питання, як до представника от молодшого покоління. Як ви дивитесь на події того часу? Тобто, от як оцінюєте уже через призму тих знань, які маєте, тих уявлень патріотичних, вочевидь, які маєте? І, ну, зрозуміло, що ми дуже часто бачимо помилки, так? Але як би ви дійсно от охарактеризували оцей процес становлення незалежності в 91-му році, там, раніше, пізніше? Тобто, це, на вашу думку, таке позитивне явище? Чи, можливо, ви
більше концентруєтесь на якихось інших аспектах? Дякую. По-перше, дякую за можливість говорити і в присутності ваших гостей. Для мене справді це честь. Я слухаю зараз вас, Юрій Іванович, і колегу Юрія Івановича. Насправді, мені 38 років. Я пам'ятаю, що дивився чорно-білий телевізор своїм дідусем, який дивився засідання Верховної Ради, і мені було років 6-7. Я не міг зрозуміти, чому він це дивиться. Мені це було не цікаво. Зараз я розумію, чому це було цікаво. І я, певно, чув тоді, міг чути ваші виступи тоді по чорно-білому телевізору разом з дідусем. І перед цим ви, Юрій Іванович, запитали, чи як він вважає, взагалі ви думаєте, чи пам'ятаєте Народний Рух? Пам'ятаєте Народний Рух. Я з своїми друзями, ровесниками, для нас Народний Рух України, 38 років. Він в нас в свідомості відклався, як ми в школі вчили Лесю Українку, Тараса Шевченка, Івана Франка, Рильського і так далі. І в нас, в мене, я скажу про себе, впевнено, Народний Рух і люди, які приймали участь в народному, ось в діях Народного Руху в той час, в моїй свідомості відклались в спільному образі ось до цих людей, про яких я зараз сказав. От так якось така тверда асоціація. І так воно, мені здається, так воно і в багатьох людей відпалося в пам'яті. Це не просто, як зараз народні депутати, змінився суспільний образ, на мій погляд, теперішнього уявлення народного депутата і тих, які були тоді. Ті, які були тоді, вони в свідомості в моїй дотичні до поетів, яких ми вивчали в школі. Це щодо пам'яті про Народний Рух. І як я це пам'ятаю, і я думаю, як і мої ровесники це пам'ятають. Ми пам'ятаємо і дякуємо вам, шановні депутати народні депутати першого скликання, за те, що ви робили, як вміли, як розуміли реальність і як могли діяти в силу тих навиків і можливостей, які були вам доступні в той час. Дякую вам. Я дуже уважно слухав щодо слів про важливість ідеології і інформаційної війни. Я як на даний час координатором акції «Ланцюг єдності» – це ідея утворення однієї глобальної акції живого ланцюга з українців за кордоном 24 серпня, завтра, о 19:00 за місцевим часом. Люди виходитимуть на вулиці місць, де знаходяться, і утворюємо тут живі ланцюги. Ця акція походить з 90-го року, акції твореної, тобто те, що відбуватиметься завтра в багатьох країнах світу, в нас є близько 80 країн, де відбулися реєстрації на сайті акції. Ця акція відбуватиметься, тому що в 90-му році вона відбулася. Живий ланцюг 90-го року, брати Горені. І вони були натхнені ініціаторами ініціативи цієї акції з 89-го року «Балтійський шлях», коли люди так само брались за руки, до речі, в цей день, 23 серпня, 34 роки тому. «Балтійський шлях», відбулася акція, 2 мільйони людей. Важливість інформаційного впливу, важливість таким чином формування ідеології, думки, яка поширюється в суспільній свідомості, потім набирає певну кількість прихильників, критичну масу, і потім проявляється в реальному житті у вигляді рішення парламенту, у вигляді зібрань рішень депутатів і таке інше. Тому я пам'ятаю Народний Рух, ми пам'ятаємо Народний Рух. І це якийсь такий безперервний процес, в якому приймали участь в 90-х роках гості, які зараз сидять в студії. І я дуже щасливий, що маю маленьку можливість доторкнутись до продовження у вигляді акції «Ланцюг єдності», яка завтра відбуватиметься за межами України. Дякую вам, Юрій Іванович, дякую вам, колега Юрія Івановича, і дякую вам за те, що ви мене запросили і дали можливість це сказати. Дякую. Дякую, пане Ігоре. Оскільки ви вже все ж таки розповіли нам про ланцюг, то поділіться ще, будь ласка, як відбувається координація. Тобто це... Може ви мене все-таки розшифруєте? Я називаюся Василь. Чути мене? Так. Дуже все просто. Це ідея проведення однієї глобальної акції, яка була в 90-му році. Зараз ми хочемо зробити цю... В Україні зараз акції частково стану заборонені, і ми намагаємося створити акцію за межами України. Для цього ми створили
сайт, на якому описали ідею утворення живого ланцюгу. І там є проста механіка, кожен учасник, який хоче долучитися до цієї акції, може клікнути в точку на Google Map, де він в день акції стоятиме, і так в онлайні всі бачать людей, хто де стає по мапі всього світу. На даний час у нас є близько 26,5 тисяч зареєстрованих учасників акції. Фактично їх буде в рази більше, тому що на одну реєстрацію приходиться 5, 7, 10 людей фактично учасників. Нам дуже допомагає МЗС нашої України. Всі 120 посольств України на своїх фейсбук-сторінках вже півтора тижня як публікують інформацію про акцію. Тобто в усіх Українах українці за кордоном проінформовані. Наші три мобільні оператори «Київстар», «Водофон Лайф» розіслали 3,5 мільйони смс-ок абонентам роумінгу про інформування. З інформуванням про акцію. Міністерство культури та інформаційної політики шерить інформацію в Україні на всіх новинних сайтах інформаційних і державних. Таким чином ми інформуємо українців за кордоном, які завтра о 19:00 за місцевим часом, попередньо попавши на сайт нашої акції, сайт має назву freeworldgathering.com, вільний світ разом перекладається. На цьому сайті можна вказати своє місце на Google Map, хто де стає, і так всі бачать всіх учасників. Така механіка, така реалізація. Ідея насправді полягає в тому, щоб українці проявили свою єдність. І потенціал, який зараз сформувався за останні півтора року з українців за кордоном, коли вони розсипалися по світу, його потрібно застосувати, використати. Люди за кордоном мають відчувати, це ключове, відчуття. Відчувати свою єдність, бачити і відчувати. Українці в Україні мають відчути, що люди, які виїхали, вони не зайняті своїми справами, вони тут, думками, серцем, почуттями. І для цього ця акція, для формування колективної свідомості, для впливу в тому, що ми називаємо інформаційна війна. Саме для цього вона і відбувається. І лозунгом цієї акції є слова Залужного. Єдність – наша головна зброя. Ось так. Дякую. Я все ж таки так розшифрую, що Василь Васильович Костицький з нами. От, але до пана Василя питання буде наступне, а ось спочатку до пана Юрія. Тут, звичайно, це питання було б краще до когось, хто був би представником от МЗС нашого, але коли ми обговорюємо тему незалежності, ми завжди змушені згадувати зовнішній фактор. Так, Росію ми все ж таки згадали, от, але тут Буша доводиться згадувати старшого, так, який приїздив, і що він казав. І от взагалі, як світ ставився, і наскільки Україні було важко в світі довести своє право на самостійність. Ну, і ви, можливо, в контексті ядерної безпеки ще оцей аспект теж можете зачепити. Дякую. Відверто кажучи, українська влада, чи влада української РСР, як ви розумієте, вона повністю підпорядковувалася в зовнішньополітичній діяльності єдиному центру, який знаходиться в Кремлі. На превеликий жаль, те, що я згадував про відсутність системних змін в Україні, і в першу чергу це відсутність зміни влади як такої, вона ж після проголошення незалежності не змінилася. Саме це і призвело до того, що український МЗС, формально вже як Міністерство закордонних справ Незалежної України, не продовжувало здебільшого керуватися вказівками Кремля. Можливо, це вже не в вигляді там прямих депеш з Кремля. Можливо, це відбувалося в інший спосіб, через контакти особисті, телефонні розмови. Але, як на мене, найбільшою ще проблемою для України незалежної залишалася не тільки така ментальна залежність від того, що робив Кремль, я про це дещо пізніше скажу, але й те, що ми не знищили цю таємну частину впливів Кремля на всі республіки, яка називалася КДБ. Формально в Верховній Раді після проголошення незалежності була створена спеціальна комісія, яка займалася реформуванням КДБ. І в неї ввійшли багато українських дисидентів, які пройшли концтабори радянські і все інше. Але, ви знаєте, тоді очолював КДБ покійний Євген Марчук,
він так вмів працювати із дисидентами, що в результаті на вимоги однієї частини цієї робочої групи розпустити повністю КДБ і набрати, як це робили в Польщі, в Прибалтиці, абсолютно нових людей, не підтримали цю стратегію. Євген Кирилович Марчук сказав, що це дуже складна і довга робота, вона потребує фаховості, і тому такі підходи можуть лише розбудити, як він висловлювався, звіра, і це буде тільки гірше для України. Ну, умовно кажучи, налякав недосвідчених політиків незалежної України. І от, повертаючись до теми МЗС, якраз те, що після проголошення незалежності на перше місце у зовнішньополітичних контактах стало питання ядерного роззброєння України. І тут МЗС український повністю рухався не за сценарієм, який генерувала Верховна Рада. Я очолював у Верховній Раді спеціальну робочу комісію, яка, готуючи до ратифікації договір «Старт-1», це про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, вона не просто готувала до ратифікації, вона готувала усю стратегію, як треба проводити ядерне роззброєння України, в які терміни, за рахунок яких ресурсів, тому що програма ліквідації лише частини стратегічних озброєнь коштувала 6 мільярдів доларів. В українському бюджеті на той час, так як була гіперінфляція, приблизно було біля 10 мільярдів доларів в еквіваленті. Отже, приймаючи на себе такі величезні фінансові зобов'язання, Україна повинна ж була поставити питання перед західними партнерами, а за рахунок яких ресурсів це буде робитися. Оцим всім займалася наша спеціальна робоча комісія. І вже в 92-му році народилася цілісна стратегія, яка була опублікована в «Голосі України», це парламентський часопис. Там чітко було сказано, що Україна буде поетапно рухатися до без'ядерного статусу, і остання боєголовка з України буде знищена тоді, коли ми будемо членами Євросоюзу, членами НАТО. І, до речі, на початках Сполучені Штати Америки підтримали цю стратегію. Коли я став міністром, очолив державну делегацію на переговорах щодо ядерного роззброєння, то я вів переговори не лише з Росією. Росія вимагала тільки одно – віддайте нам все. Як? Це ж наша власність згідно міжнародного права. Це не ваше. Віддайте нам все. А от американці – ні. Вони підтверджували, так, це ваша зброя, але міжнародне законодавство не визначило, як, коли розпадається ядерна держава, як ділиться ядерний потенціал. Тому де-факто ми були ядерною державою і де-юре, але в відповідності до того чинного міжнародного законодавства ми не виготовляли ядерну зброю, тобто ми були не повноцінна ядерна держава, бо ми не мали власного виробництва ядерної зброї. Отже, тим не менше, Штати якраз погоджувалися сприяти Україні у руху до без'ядерного статусу з їхньою допомогою, і фінансовою, і політичною, і військовою. Але МЗС український, на превеликий жаль, сприяв реалізації російського сценарію. Він дуже простий. Те, що ми сьогодні бачимо, повністю обезброїти Україну, забрати всі стратегічні і тактичні ядерні боєголовки, залишити нам фінансові проблеми, пов'язані із ліквідаційними роботами, там носії, шахтні пускові установки, це дуже руйнівна, до речі, програма. Залишити проблеми соціальні, тому що в нас була 43-я ракетна армія, це ж колосальна кількість людей задіяно. Це все лягло на бюджет України. Тобто, окрім обезброювання, наше економічно ядерне роззброєння знищувало економічно. Замість того, щоб платити зарплати вчителям, лікарям і шахтарям, ми платили величезні кошти з власної кишені на самознищення. І я в 2015 році на основі всіх документів, які ухвалювала Верховна Рада, написав книгу «Історія ядерного роззброєння України». До речі, ця книга стала на Заході свого роду бестселером. Уже два видання Гарвардський університет англійською мовою випустив, і зараз студенти студіюють, а от українська влада, і колишні, і нинішні, як і студенти, не знають, що воно таке, і чому сьогодні Україну бомблять українські літаки,
із українськими ракетами. І от тема МЗС для мене стоїть надзвичайно гостро, українська МЗС. Чому? Тому що, якщо подивитися, які вони готували пропозиції Кравчуку, який приймав рішення тоді як голова держави, голова виконавчої влади по цій темі, то це все робилося, на превеликий жаль, за вказівки Кремля і реалізовувало українськими руками. Реалізовувало тому, що вони не розуміли, як потрібно генерувати політику національну. Але з іншого боку, була вже парламентська коаліція, яка складалася не тільки з опозиційних сил, але й з колишніх комуністів, які підтримували незалежність, зокрема, це Іван Степанович Плющ, голова Верховної Ради. Він дуже активно підтримував ідею, щоб Україна проводила, рухаючись до без'ядерного статусу, проводила ядерне роззброєння, але не в руйнівний спосіб. І саме головне питання гарантії безпеки. Це питання було ключове. Чим ми будемо оборонятися від Росії? До речі, в середовищі нашому нікого не було і ніколи не було сумніву, що Росія буде обов'язково з Україною воювати в різний спосіб. Спочатку це були економічні війни, енергетичні війни, потім інші, там, як Василь Васильович каже, інформаційні війни. Але все це рано чи пізно ми розуміли, що має закінчитися агресія. Тому питання щодо зовнішньополітичних аспектів незалежної України на початках, це питання повністю було провалене так званим українським МЗС, тому що він керувався не українськими інтересами, а інтересами колишнього Радянського Союзу. І на підтвердження цього можна сказати про Буша окремо. Коли він у 91-му році менше ніж місяць до проголошення незалежності виступав із своїм «Chicken Kyiv», як назвали цю проповідь Буша про вбивчий націоналізм, що Америка, значить, нічого не буде в цьому плані робити і підтримувати, підтримуєте ви Горбачовську перебудову, то, відверто кажучи, ми сміялися із нього. Ну, між собою. Як це так? Маючи такі апарати, аналітичні, консультативні, маючи скільки розвідок, не відчувати, що Радянський Союз розповзається, як то вже ця жаба на болоті, як в народі кажуть, а він говорить такі абсолютно абсурдні речі. Але з іншого боку, саме Буш чітко за російськими інструкціями діяв в плані підтримки України. І однією із тез, які генерував уже російський уряд, було невизнання української незалежності до тих пір, поки ми не приймемо рішення про передачу ядерної зброї Росії. Це робив Інститут США і Канади, найбільший розвідувальний центр колишнього Радянського Союзу, і він цю стратегію ядерного роззброєння України завершив у вересні 91-го року, одразу ж після проголошення незалежності, вже в нього була на столі ця повна стратегія, яким чином Україну позбавити ядерної зброї і залишити в сфері інтересів вже Росії, ну, тобто того, що називалося СНД. Отже, підсумок такий цього початкового етапу щодо формування нашої зовнішньополітичної стратегії. На превеликий жаль, мушу сказати, що цієї стратегії не було, і Міністерство закордонних справ не було готове формувати таку стратегію і навіть виконувати ті рішення, які ухвалював український парламент. В українському парламенті все-таки ця інтелектуальна частина, національно-демократична, вона дійсно була генератором усіх державотворчих ідей, процесів і навіть рішень парламенту. Але от виконавча влада повністю керувалася кремлівськими інструкціями, як було до незалежності. Пане Юрію, оскільки вже підняли так глибоко тему ядерного і без'ядерного статусу, на вашу думку, майбутнє України – це без'ядерний статус чи ні? Звичайно. Ми сьогодні… Давайте так. Коли Україна де-факто і де-юре була ядерною державою, за виключенням того, що ми тільки не виготовляли ядерні боєголовки, і тому було ухвалено рішення поступово рухатися до без'ядерного статусу. Але за умов, про які ми говорили нижче. То ніхто у світі нічого не міг
проти України діяти. І всі ті страшилки, що Україна, якщо вона не віддасть Росії зброю ядерну, значить її не визнають у світі. Спочатку це було не дипломатичне, не будуть стосунків із західними країнами, що там проти нас будуть міжнародні санкції. Це все не відповідало дійсності, тому що ми не порушували норм міжнародного права. Але після того, коли Україна ратифікувала договір про нерозповсюдження ядерної зброї вже як без'ядерна країна, це 94-й рік, це перед обміном в Будапешті ратифікаційними грамотами і отримання так званих паперових гарантій нашої безпеки. Після цього ми вже не можемо нічого робити в плані повернення до ядерного статусу. Чому? Як тільки ми почнемо робити в цьому керунку рухи, як одразу ми наштовхуємося на міжнародні санкції, як от зараз проти Ірану, там, чи Північної Кореї, чи інших країн, які намагаються набути ядерну зброю. І друге, треба чітко усвідомлювати. Перед війною в державному бюджеті, наскільки я пам'ятаю, широкомасштабною мається на увазі, було десь біля 36 мільярдів доларів на все про все. І на збройні сили, і на вчителів, і на лікарів. А ви знаєте, скільки коштує ядерна програма? Це сотні мільярдів доларів. Це щоб зробити повний... Так, у нас є початкове виробництво ядерної зброї у вигляді потужної ядерної енергетики. Тому що з відпрацьованого ядерного палива починається на накопичення того, що потрібно для розробки ядерного боєзаряду. Але всі ці інші цикли збагачення – це вже величезні кошти. Збудувати це все у відкритій демократичній країні неможливо, як ви розумієте. Тому ті, хто говорить про повернення до ядерного статусу України, я їх називаю або це невігласи тотальні, або це провокатори російські. Вони цю тему постійно... зверніть увагу, коли Путін за день до... в день нападу він сказав, що однією із мети спецоперації є недопущення, щоб Україна стала ядерною державою. Бо, мов, ми вже знаємо, що Україна готується стати знов ядерною державою. Ну, от вам приклад, як працює Росія, як нефахово працювала наша влада. Дякую. Спробуємо від ракет повернутися до людей. Пане Василю, ми так попередньо, готуючись до цієї розмови, так згадали те, що у вас є певна концепція про те, що в Америці називається батьками-засновниками, так і взагалі, от як українці, можливо, мають чи то вшанувати якось юридично, чи, можливо, в якомусь там комеморативному статусі тих людей, які привели Україну до незалежності. От як виглядає ця ваша концепція? Дякую. Я признаюсь, чесно, не очікував, що ще й це питання сьогодні буде, бо вже бачу, що це вже на завершення. Підходить так, я ж кажу, передача до кінця, щоб ми не ракетами завершили. Але коли слухав аналіз Юрія Івановича, глибокий аналіз, пов'язаний із ядерною проблематикою, подумав, що зараз Україні потрібні зброя, потрібні нові технології, потрібна потужна армія, але для цього всього потрібна людина. І очевидно, що проблема в тому, що Україна втратила, ми в Україні втратили шанс забезпечити тяглість от тої духовної еліти, яка була в Верховній Раді, яка була в Україні і в місцевих радах, і в громадському русі на початку 90-х років, і передача естафети не відбулася. Бо до влади прийшли інші люди, не представники тої еліти, яка забезпечила відновлення української держави. Тому вертаємося до Древньої Греції, де філософ свічкою шукав людину. От я зараз теж шукаю людину. І навіть сьогодні якраз відбувається у Кракові літня школа молоді, куди я делегував своїх студентів, які слухають мене курс народовладдя, і які вчаться зараз там над тим, як реалізувати спільні проблеми Центральної і Східної Європи. Ну, а якщо вернутися до того, як виглядає ситуація із проголошенням незалежності, з заснуванням держави, то очевидно, що приклад Сполучених Штатів Америки тут достатньо хороший, бо батьки-засновники
Сполучених Штатів Америки і незалежність проголосили, і Конституцію зробили. І цей процес, він ще зайняв не один день. Хоч Конституцію там приймали так швидко, як і ми за ніч. І мені видається, що процес заснування новітньої української, сучасної української держави, він займає досить тривалий період від проголошення декларації про державний суверенітет, акт проголошення незалежності, референдум, конституційний договір і ухвалення Конституції. Саме у Конституції 96-го року ми сказали і собі, і світові, яка ми є держава. Незалежна, демократична, правова, з верховенством права, з прямою дією норм права, з поділом влади, з відповідальністю держави перед людиною. І можна поставити три крапки, бо це вже була б окрема тема, треба було б говорити про Конституцію. І зараз є дискусія серед членів Асоціації народних депутатів України, куди входять і ті, хто був раніше у парламенті, але ж статус нардепа залишається довічно, і тих, хто зараз. І вирішується питання, як назвати тих людей, чи засновники, чи відновники. Значить, і чи цей статус має бути покладений тільки на тих, хто зробив цю історичну, важливу, винятково важливу річ, проголосив незалежність України, чи до цього числа треба додати і тих, хто ще й підготував Конституцію України, бо процес заснування держави, якщо говорити про це, то заснування держави – справа не одного дня. Найважливіша річ тут, звичайно, проголошення незалежності 24 серпня. Але знову запитують колеги, ну так, добре, голосували не тільки Народна Рада, голосували і представники Компартії. І пригадуючи, як тоді будувалися відносини між нами, тим, хто в Народній Раді, тим, хто іноді навіть був шельмований з боку комуністів, коли, наприклад, я сказав, що обраний в Франківську, ага, то ти бандьора. Ця розмова рано у 8:30 у їдальні Верховної Ради перед засіданням. А коли я сказав, що я ще перед цим жив у Львові, так це взагалі. Розумієте? І потім зараз, якщо ця людина голосувала за незалежність, мені важко сприйняти цю людину як того, хто є відновником держави. Але де-юре це є так. Тому я думаю, що не треба дуже поспішати з цим питанням. Хай і в суспільстві, і серед депутатів, зрештою, акумулюється розуміння, якесь спільне розуміння того, кого ми хочемо віднести до засновників держави. Чи тих, хто зробили найважливішу річ, проголосили незалежність 24 серпня, чи ще й тих, хто потім прийняв Конституцію. Бо навіть є такі речі, що хтось з депутатів був хворий, хтось десь був в іншому місці і не голосував у день прийняття акту про неї. І це дуже відомі політики. Тому треба просто з цим спокійно розібратися. А тим не менше, я би сказав про інше зараз. Так, ми шукаємо людину. Нам хочеться бачити, що українська еліта перейняла естафету. Не бачить, що вони почали творити нову українську історію, забуваючи про те, що зробили ті люди, які проголошували незалежність. Треба стати на плечі цим титанам. Я інакше не можу назвати цих людей. Таких як Лук'яненко, Горині, Чорновіл. Не буду всіх перераховувати, так? Стати на плечі цим титанам. І тоді це буде міцна опора для сучасної еліти. От шукаємо людину, шукаємо еліту, яка буде не тільки фінансово і владно наверху в українському суспільстві, а яка духовно буде ще на вершині українського суспільства. Дякую. Насправді складне питання. Тут періодично і в нашій студії, і взагалі в суспільстві виникає хто такі герої, так, кого варто так називати, кого ні. І це не тільки вже 20-те століття, це і далі. Відповідно, десь дійсно, можливо, варто зачекати, бо час покаже, правда? Тобто час демонструє оті істинні речі, які насправді нам не так легко одразу зрозуміти. А якщо немає реплік з якогось приводу в наших гостей, і немає питання в нас в студії,
то можемо завершувати нашу розмову. Я єдине, що від себе хотів би додати, що от ми починали так з тих танків на Майдані Незалежності розмову. Ми зараз святкуємо, так, як все ж таки без вихідного дня, так, але ми от маємо таке певне відчуття свята, от особливо в Києві це помітно, і День прапора, і День Незалежності, і це та мить, той день, коли ми з одного боку дійсно усвідомлюємо, от що є держава, ми усвідомлюємо приналежними до чого ми є, до тих самих титанів, про яких ви казали, так, і про те, що дуже велика ціна, яку потрібно платити, але всі народи платили, так, просто ми от зараз, от той останній вагон, колись революції, колись націєтворення, а колись уже і такої антиколоніальної боротьби, в якій ми зараз перебуваємо. Тож я хочу привітати наших глядачів-слухачів із Днем Прапора, із Днем Незалежності. Це черговий День Незалежності під час війни. І хочу також подякувати нашим героям-захисникам, які нам цю незалежність зараз забезпечують. Також дякую нашим гостям за цікаву розмову, особливо цікаві от дійсно ті спогади про той час. Це дійсно безцінно. Нагадаю, що з нами були Юрій Костенко, Василь Костицький, Ігор Пінчук і модерував розмову я, Ігор Стамбол. До наступних зустрічей, ще раз зі святом.